Вітаємо вас, возлюблені во Христі, брати та сестри, на черговому випуску телепрограми «Духовне джерело». І сьогодні в нашій студії для вас працюють наш гість, протерей Георгій Гецько та Серафим Гичка. Доброго дня, отець Георгій. Доброго дня, отець Серафим. Сьогодні мені б хотілося розпочати наш телефір з одного маленького прикладу. Ось дивіться, в мене в руках звичайна цукерка, обгорнута в обгортку. Давайте уявимо собі на секундочку, що це найсмачніша цукерка в світі. Ось, що би ви робили, якби я запропонував вам її скуштувати? Ну, напевно, спершу ви би зняли цю обгортку, тому що вона дійсно неїстівна, і тільки потім скуштували саму цукерку. Зрозуміло. Але тепер давайте уявимо собі, що ми запропонуємо цю цукерку маленькій дитині, яка ніколи раніше не куштувала нічого подібного. Як ви гадаєте, що би зробила вона? Напевно, вона би потягнула цю цукерку разом з обгорткою до роту. Тому що ніхто ж їй не пояснив, що обгортка, вона тільки для краси, тільки для захисту того, що всередині, того, що під нею. Її потрібно зняти, адже сама цукерка, вона всередині. Якщо б ця дитинка пожувала цю обгортку, ну, навряд чи би їй це сподобалося. Вона віддала би її нам, так і не пізнавши справжній смак цієї цукерки. І тільки якщо ми навчимо цю дитину, що обгортка – це тільки зовнішня сторона цукерки, а головне те, що всередині, тільки тоді вона зможе, зрозуміючи це, скуштувати цю цукерку. Здавалося би, простий приклад, до чого він тут? Але насправді через нього я би хотів пояснити, як часто ми з вами поступаємо так же само, як маленькі діти. Тобто ми беремося судити про певні речі тільки по їх обгорці. Це буває як і в нашому духовному житті, так і в матеріальному. Часто нам показують певні речі, і ми бачимо їх тільки ззовні. Але вважаємо, що маємо право судити про їх всередині, те, що в них всередині. Хоча насправді це зовсім не так часто буває. Часто ми сприймаємо людей тільки по їх зовнішньому вигляду. Судимо про це. По тим словам чи ділам, які вони можуть зробити чи сказати, не намагаючись зазирнути ніби їм під обгортку, подивитися в їхню душу. Так же само часто ми відносимося до речей матеріального світу. Ми сприймаємо їх через ті обгортки, в яких їх нам преподносять. І, на жаль, часто це буває по відношенню до духовного світу і, в першу чергу, до нашої віри, яку ми часто сприймаємо дуже поверхнево, не маючи, напевно, сили або бажання зазирнути в її нескінченну глибину. Думаю, для кожного священнослужителя знайома ситуація, коли йому доводиться спілкуватися з людьми невіруючими або іновірцями, які, по суті, нічого не знають про нашу православну віру, але беруться судити про неї по тій обгорці, яку вони побачили по телебаченню або їм показали, або вони почули десь від якихось людей, або щось самі побачили. Звичайно, їхні висновки можуть бути хибні. Тому що неможливо судити про смак цукерки, якщо ти не просто її не скуштував, а навіть не зазирнув під її обгортку. Та що вже говорити, дуже часто буває і серед простих віруючих людей є багато тих, хто не усвідомлює всю глибину православної віри, православних богослужінь, православних таїнств, постів, молитв, духовних практик, святого причастя, святої сповіді, святого Євангелія. Хтось бачить за цим всім тільки певні зовнішні дії, в яких так чи інакше приймає участь, але не завжди розуміє, навіщо вони потрібні. Хтось відвідує богослужіння, освячує пасочки, освячує водичку, тому що їх так навчили. І їм достатньо просто дотримуватися цього. А навіщо це все? Чого воно нас має навчити, до чого воно має нас привести, яка суть нашого християнського життя, ну, ми не завжди можемо на це дати відповідь. І дійсно, інколи, живучи ніби християнським життям, дотримуючись певних
правил, певних канонів, певних догматів, ми за цим всім можемо забути, яка ж основна суть нашого християнського життя. Навіщо це все? Навіщо сам Христос, Спаситель, прийшов і що Він нам показав? Що потрібно нам для того, щоб дійсно спасти наші душі? І ось в цій програмі нам би хотілося поговорити ще раз про це, нагадати для всіх вас і для себе теж в першу чергу, що є самим основним в нашому духовному житті і в нашій святій православній вірі. Ось отець Георгій, чи могли би ви нам сказати, чим для вас є православна віра? Як ви вважаєте, що в ній найголовніше? До чого воно веде нас і чого навчає? Ну, православ'я – це, перш за все, по ученню святих отців, це шлях до спасіння своєї безсмертної душі. А він, в свою чергу, неможливо по ньому пройти, якщо ти не стяжав любов Божу. Любов Божу, про це говорить і сам Господь, і говорять також апостоли і святі отці. І от ми читаємо, будь ласка, в Євангелії, Господь на відповідь фарисея, що є найголовніше, які є заповіді, говорить, що найголовнішою заповіддю є «Возлюби Господа Бога твого всім серцем твоїм, всім помишленням твоїм, всією душею твоєю», а друга, подібна до неї, каже «Возлюби ближнього свого, як самого себе». На цих, говорить Господь, заповідях созиждеться весь закон і пророки. Тобто ми бачимо, що неможливо дійти до спасіння душі, якщо не виробити в собі цю божественну любов. Звичайно, що це нелегкий шлях, по суті, православна віра вчить людину любити. Господь говорить в Євангелії знову ж таки, як дізнаються, що ви мої учні, тому що буде любов між вами. От так і ми маємо, перш за все, самих себе задавати собі питання, чи живемо ми з любов'ю Божою, чи є між нами любов. І якщо вона є, то ми тоді дійсно являємося християнами. Незалежно від того, яку посаду духовну або матеріальну ми займаємо. Якщо ж у нас божественної любові немає або її мало, значить ми далекі від християнства, від православ'я. Знаєте, одне діло, звісно, говорити про любов, друге діло здобути її. Православ'я, з іншого боку, це шлях до здобуття божественної любові. Для цього у нас є Євангеліє, Новий Завіт, для цього у нас є творіння святих отців, де прописані кожні конкретні кроки по здобуттю цієї божественної любові. Подивіться, по суті, вся проповідь, все життя і Христа, та його проповідь – це є приклад любові. І починаючи від того, що він говорив в Євангелії від Матфея, що возлюби ворога свого, якщо тебе вдарили по правій щоці, підстав і ліву, і закінчуючи тому, що хто мало любить, тому мало прощається. Тобто не буду цитувати, є багато, дуже-дуже багато висловів про любов, як у Господа нашого Ісуса Христа, так і у святих апостолів, і у святих отців. Але факт залишається фактом, православ'я – це дійсно шлях по здобуттю божественної любові. Так, дякую вам за відповідь. Дійсно, ви правду сказали, що головна ціль нашого земного життя – це спасіння своєї безсмертної душі. Але дійсно, це неможливо, якщо ми не навчимося любити. І у підтвердження цих слів я би хотів привести слова одного із найбільш любимих моїх святих – це святителя Луки, архієпископа Кримського. Цитую. «Саме любов, ні віра, ні догматика, ні містика, ні аскетизм, ні пост, ні довгі моління не складають істинного обліку християнина. Все втрачає силу, якщо не буде основного – любові до людей». Тобто все вище перераховане, і віра, і догматика, і аскетизм, і пост, і молитви, вони теж необхідні. Але необхідні для того, щоб через призму всього цього ми навчилися справжньої любві, любові Божої. Насправді нічого в цій темі нового немає. Ми з вами дуже часто чуємо на проповідях про любов.
Ми знаємо, що Бог – це є любов. Та й в нашому житті ми дуже часто використовуємо це слово «любов» часто до різних явищ, предметів чи об'єктів. Ми говоримо: «Я люблю батьків, я люблю дитину, я люблю дружину, я люблю їжу, я люблю відпочинок, я люблю природу» і так далі. І в той же час ми говоримо: «Я люблю Бога». То чи можемо ми використовувати це слово «любов» в таких різних розуміннях цього слова і до таких різних об'єктів? І чи тотожні вони? І взагалі про яку любов ми говоримо, коли вживаємо це слово? Яка буває любов? І які її властивості? І чи можна зрівняти любов людську і любов Божу? Ось в цих питаннях ми будемо намагатися розібратися в нашій телепрограмі. І мені цікаво, отець Георгій, почути вашу думку. От як ви вважаєте, само слово «любов», чи може воно бути в однаковій мірі застосовано для любові людської і любові Божої? Ну, ви знаєте, ми використовуємо це слово дійсно як для любові людської, так і для любові Божої. Але у святих отців, зокрема у святителя Івана Златоусту, ми бачимо, що він чітко, а за ним і решта святих отців, поділяють любов на три групи. Плотська любов, любов емоційна або душевна і любов духовна або божественна. Зокрема, в посланнях апостола Павла ми читаємо, де дуже чітко він робить таке розрізнення між любов'ю душевною і любов'ю духовною, між людиною душевною, людиною духовною. Так він і говорить. Одне діло, каже, душевне, друге діло – духовне. Ну, знаєте, колись для мене от було таким відкриттям. В Євангелії від Іоанна ми читаємо таку річ, що Господь звертається до апостола Петра і питає його: «Чи любиш ти мене?» Тот каже: «Люблю тебе, Господи, чи паси агнці мої?» І так от він тричі звертається. І, знаєте, мені було дивно тоді от зрозуміти, чому Господь отак от звертається до апостола Петра, ніби як прості слова і проста зрозуміла відповідь. Але це було до тих пір, поки не подивився грецький оригінал. Тому що Євангелії, вони написані на грецькій мові. В грецькій мові воно, на грецькій мові, звучало трошки по-іншому. Господь питає апостола Петра: «Апофазо ме», тобто «Чи любиш ти мене божественною любов'ю?» Тому що в грецькій мові для різних видів любові є окремі слова. А тот йому відповідає, Господу, апостол Петро: «Філієте, люблю тебе як брата, як друга». Другий раз говорить йому Господь: «Чи любиш ти мене божественною любов'ю?» То знову відповідає: «Люблю тебе як брата, як друга». І тільки на третій раз він відповідає апофазо те, тобто «Люблю тебе божественною любов'ю». Про що це говорить? Господь від нас хоче бачити, перш за все, любов божественну. Любов божественну. І от якби все Євангеліє, весь Новий Завіт, воно закликає всі ці книги священні, вся Біблія, закликають нас перейти від любові плотської і душевної до любові духовної. Звичайно, що це довгий шлях. Чому? Розумієте, неможливо, от людина вчора, наприклад, вона відкрила Євангеліє, почала читати Новий Завіт, вона не стане через тиждень, місяць, рік відразу духовною людиною. Це тяжкий труд, це кроки, на це йдуть у людей багато часу. Дуже мало ми зустрічаємо навіть в життях святих епізодів, коли от люди раз і стали святими. Але ми розуміємо, що це той шлях, який обминути неможливо. Знаєте, от у нашому житті, такому повсякденному, можна, наприклад, екстерном здати там якісь курси, наприклад, університету. Або можна, от, щоб людину там перевели там з одного курсу там на другий, перескочивши, чи дали звання там, перескочивши. В духовному плані цього зробити неможливо. Тому людина поступово йде від любові плотської до любові душевної, а вже далі від любові душевної йде до любові духовної. Тобто саме такий шлях, саме такі кроки, і обійти, обминути тут практично неможливо. Тому, розуміючи такі речі, і нам, якби православним християнам, треба звернути увагу на те, як здобути любов духовну. Оце головне завдання, яке стоїть перед нами.
Так, дійсно. Дякую за відповідь. Я думаю, що нам з цього потрібно почати. Тобто чітко для себе розділити любов нашу, людську, часто гріховну, часто непостійну, часто відчуттєву, часто емоційну, і любов Божу, ту саме, яку Господь нас навчає. Знаєте, слухаючи вас, я згадав про один приклад нашої от такої людської любові, який колись розповів людина святого життя, митрополіт Антоній Сурожський, розказуючи про одну історію з книги, де ніби старий біс навчає молодого свого плем'янника. І, між іншим, він йому каже: «Знаєш, я не розумію нашого ворога», тобто Господа Ісуса Христа. Він каже, що він любить людей, і в той же час він дає їм абсолютну свободу. Як це можливо? Ось якщо я чогось чи когось люблю, я хочу цим володіти, я хочу це собі присвоїти, я хочу цим насолоджуватися, я хочу цим розпоряджатися, я хочу, щоб це було тільки моє. Ось дійсно в цьому прикладі ми бачимо такі свойства бісівської любові, і це теж часто свойства властивості нашої людської любові. Тобто якщо ми щось чи когось любимо, ми хочемо цим володіти, щоб це було тільки наше. Ось, наприклад, любимо якусь людину, ми часто хочемо, щоб ця людина була тільки біля нас, щоб вона нам служила, щоб вона була тільки нашою, щоб вона була такою, як ми хочемо її бачити. Якщо ми любимо якісь матеріальні речі, ми знов-таки хочемо, щоб в нас їх було чим побільше, ми їх накопичуємо, і нам так важко з ними розлучатися. Слави побільше, грошей побільше, знань побільше. Тобто такий приклад нашої людської любові, яка дійсно має властивість бажання володіти цим, бажання для себе знайти щось. Але зовсім інша любов Божа, вона навпаки, вона нічого не шукає для себе, а навпаки готова віддати себе, пожертвувати собою раді нашого щастя. От знаєте, в Євангелії від Іоанна є такі прекрасні слова, які би я хотів процитувати. «Заповідь нову даю вам, любіть один одного, як я вас полюбив, так і ви любіть один одного. Потому впізнають всі, що ви мої учні, якщо будете мати любов між собою», каже Господь нас Ісус Христос. То як же ми маємо любити один одного для того, щоб назвати себе учнями Христовими, тобто християнами, як ми називаємо себе? Яка має бути ця справжня Божа любов? І знаєте, я думаю, що ці слова – це, напевно, найважливіше, що ми маємо сьогодні почути і для себе зрозуміти. Яка ж Божа любов, яка ж її властивості? І мені би хотілося ці слова процитувати знов-таки із послання апостола Павла до коринфян. Перше послання, глава 13. «Якщо я розмовляю мовами людськими і ангельськими, але не маю любові, то я немов мідь бриняча і кимвал звучний. Якщо я маю дар пророцтва і знаю всі тайни, усі знання, і якщо я маю усю віру, що і гори можу переставляти, але не маю любові, то я ніщо. І якщо я роздам усе, що я маю, та якщо я віддам моє тіло на спалення, але не маю любові, то не маю від цього жодної користі. Любов довготерпелива, любов милосердна, любов не заздрить, любов не превозноситься, любов не гордиться, любов не бешкетує, не шукає свого, не гнівається, не задумує зла, не радується неправді, а радується істині. Все покриває, всьому вірить, завжди надіється, все переносить. Любов ніколи не перестає. Хоч і пророцтва зникнуть, і мови замовкнуть, і знання зникнуть, а тепер зостаються ці три – віра, надія, любов. Але найбільша з них – любов. Це дійсно унікальні по своїй красі і глибині слова, які невипадково називаються гімном любові святого апостола Павла. І мені здається, що кожному християнину треба кожного дня їх перечитувати для себе, для того, щоб пам'ятати, які ж властивості має справжня Божа любов. Чи могли би ви нам, отець Георгій, коротко розповісти, про що все ж таки тут сказано?
Ну, знаєте, по вченню святих отців ми бачимо такі речі. От у нас чомусь є уявлення про духовну людину, от є таке, не у всіх, але у багатьох людей. Це людина, яка робить якісь чудеса. От. А ми бачимо тут навпаки, апостол Павло говорить, що чудеса не є ознакою духовної людини. Чому? Якщо ця духовна людина не має любові, то це чудеса не від Бога. Тому от він і говорить, що якщо я розмовляю мовами людськими і ангельськими, але не маю любові, то не мов мідь бриняча або кимвал звучний. Тобто любов є ознакою того, чи є людина духовна, чи ні, а не чудеса. Можуть бути чудеса, якщо є любов. Якщо немає любові, то чудеса не допоможуть. Саме по собі вміння творити чудеса, воно не є ознакою духовності. Ми бачимо навіть в тому ж самому Новому Завіті, в діяннях апостолів, були різні волхви, які намагалися перешкоджати діяльності апостольській проповіді. Але силою Божою, силою християнської любові апостоли їх перемагали. Тобто про це нам перш за все треба пам'ятати. Тут же і дар пророцтва він перераховує, і всі тайни, і всі знання, особливо в наш час. Чому? Тому що в наш час людство основну увагу приділяє знанням матеріальним, знанням розумовим. Але цього для спасіння душі мало. Мало просто читати Біблію, мало просто ходити до церкви. Потрібно реалізовувати ті знання, які ми здобуваємо через читання, через церковну освіту, їх реалізовувати на практиці. А їх реалізувати на практиці неможливо без божественної любові. Неможливо. Тому, втілюючи, реалізуючи божественну любов, ми реалізуємо все, що про нас задумав Бог. І тому, бачите, святі отці, знову ж таки, виходячи з цих слів апостола Павла, говорять про чотири шляха до любові, або, точніше, чотири рівня, які ведуть до любові, де любов є четвертий і найвищий рівень. Це терпіння, довготерпіння, смиріння і останній щабель, найвищий – це і любов. Недаремно апостол Павло в посланні до Колосян говорить, що любов – це є совокупність совершенств. Тобто сукупність цих совершенств, вони самі, все це входить в любов. Далі ми бачимо апостол Павло говорить, віра, надія, любов є, але любов з них найбільша. Тобто про що це говорить? Знаєте, от в сучасному світі у людей теж неправильне часто поняття про віру. Чому? От якщо спитати людину, ви вірите в Бога? Так, так, я вірю, наприклад. От. Але спитаємо, наприклад, друге, ви от робите щось, виходите, наприклад, до церкви. Да? Це невеличкий, але практичний крок до Бога. І тут вже починаються розмови. А Бог у мене в серці, а то мені не треба, а я знаю все і так далі. Розмови різні. Але факт залишається фактом. Мало просто вірити в Бога. Головне – вірити Богу. Чому? Тому що насправді те, що ми зараз маємо, от, коли людина говорить, що вона вірить в Бога, це є надія. Це є надія, це не є віра. Святі отці, зокрема починаючи з апостола Іоакова, говорять, що віра без діл мертва. Да? Покажи мені, каже, віру без діл твоїх, а я покажу тобі віру від діл своїх. І вже надія і віра з конкретними вчинками, з практикою такою духовною, вони ведуть до любові. Вони ведуть до любові. Тому і бачимо, що любов довготерпелива, милосердна, не заздрить, не превозноситься. Все це одним можна назвати словом – божественна любов. Так, дійсно, після цих слів навіть не знаю, що ще можна додати, тому що, здається, тут сказано все. І ще раз це підкреслює те, що справжня любов Божа – це ніколи не егоїстична любов. Це, знов-таки, не наші відчуття, не переживання, не почуття, не емоції. Це конкретні справи, які ми готові або не готові робити по відношенню до нашого ближнього, до себе та до Бога.
Тобто, якщо ми готові до якоїсь конкретної людини проявити терпіння, довготерпіння, милостиню, смирення, кротость, не осуджувати, не гніватися, не заздрити, покривати певні її немощі, любити, вірити, тоді дійсно в нас є ця любов, в нас є ці властивості. Якщо ж ми говоримо, що ми людину любимо, але насправді ми не готові проявити по відношенню до неї ці конкретні справи, тобто не просто відчуття чи емоції, конкретні справи, то це знов-таки вже любов буде не Божа, це знов-таки любов буде людська. І в той же час ці властивості, 16 оцих властивостей любові, про які говорить апостол Павло, вони приносять конкретні духовні плоди для нашого духовного життя. І вони, про них теж сказано в Святому Писанні, так? Ну так, значить, знаєте, от ми люди, коли ми хочемо щось робимо, то ми завжди хочемо мати з своїх діянь якісь плоди. Плоди є і в духовному плані, є. Це плоди Святого Духа. Людина, яка намагається в собі розвити божественну любов, стає поволі вмістилищем Святого Духа. Чому? Від неї відходить гріх і наповнює її душу благодать. І тоді вона має ці властивості. Плоди Святого Духа – це любов, але перша, бачите, любов, радість, мир, довготерпіння, доброта, милосердя, віра, лагідність, стриманість. Це говорить апостол Павло. Для нас що є найголовніше в цьому? Що неможливо мати якісь плоди Святого Духа, якщо людина не, знову ж таки, намагається взрастити в собі цю божественну любов. Це тяжко, це важко, але це є той шлях, який нам показав Господь наш Ісус Христос, святі апостоли і святі отці. І ми маємо по ньому, саме по цьому шляхові і йти. Дякую. Насправді ці властивості любові дійсно показують нам любов в іншому світлі, ніж ту, до якої ми привикли. Говорячи про нашу людську любов, ми привикли щось отримувати від неї, отримувати насолоду, отримувати щось для себе. Натомість справжня Божа любов, вона нічого не просить для себе. Вона навпаки готова віддавати. Справжня Божа любов, вона завжди є жертвенною. І в цьому і заключається основна ціль нашого християнського життя і основа нашої православної віри. Тобто навчити людину справжньої жертвенної любові. Ось як ви думаєте, чи можливо в нашому егоїстичному, часто такому жорстокому світі навчитися цієї любові в теперішній час? І що для цього потрібно? Можливо навчитися, але для цього потрібно йти по стопам, перш за все, тих людей, які цю любов досягли. Знаєте, от в сучасному світі ми бачимо такі речі. Світ зараз, він перенасичений інформацією. Людина отримує якусь інформацію, і вона думає, що володіючи цією інформацією, вона володіє тими властивостями, які ця інформація ніби їй дає. От вона прочитала, наприклад, Біблію один раз, якщо прочитала, і говорить, що вона знає християнство, там, Бога, знає православ'я і так далі. Якщо вона прочитала якусь книжку або десь в інтернеті щось знайшла, говорить, що вона розуміє, що таке любов. Ви розумієте, святі отці говорять не так. Святі отці говорять, що розуміє тільки та людина, яка певні речі реалізувала на практиці. Життя людини, говорять святі отці, має бути уособлення має бути відображенням її духа. І тому, якщо ми в житті людини не бачимо цього, цієї божественної любові, значить, вона не живе по-християнськи. І от ви знаєте, оцей перший крок, ми не говоримо, що він не потрібен. Він потрібен насправді. Людина звідкись має отримати інформацію з книг тих же самих про те, що як змінити своє життя. Але на що хочу наголосити основну увагу? Цього для спасіння мало. Для спасіння потрібні практичні дії. Які практичні дії? Потрібні ті практичні дії, які називаються в православ'ї таким словом, як воцерковління. А саме що? Регулярно відвідувати богослужіння. Кожен тиждень у неділю і на великі свята. Далі. Регулярно сповідатися і причащатися. Регулярно молитися, регулярно поститися,
читати Євангеліє, Новий Завіт, якусь іншу християнську літературу. І тоді людина, вона сама себе ставить на цей шлях, по якому йшли святі отці. Звичайно, було би дуже добре, якби у людини був духовний наставник, який міг би їй підказати. Чому? Тому що ми живемо в досить складному світі, і нам легко запутатися в багатьох речах, тим більше в духовних. І тут, звичайно, було би добре, щоб був духовний наставник. Але, тим не менше, навіть якщо людина самостійно робить це воцерковління, вона дійсно стає на правильні божественні рейки. Знаєте, от часто до мене, як до священника, звертаються такі розумні, начитані люди і говорять, що от, наприклад, ви ратуєте за часту сповідь, часте причастя. А от, наприклад, був період в житті Серафіма Саровського, великого святого преподобного батюшки, що він рідко причащався. Ну, перш за все, розумієте, ми не Серафіми Саровські, треба віддати собі чітко розуміння в цьому. І ми розуміємо, що перед тим, як стати святим преподобним батюшкою Серафімом Саровським, він пройшов певний шлях. Ще вдома він молився, постився, регулярно він відвідував церкву, їздив в паломницькі поїздки, потім пізніше з часом став послушником монастиря, пройшов певні ступені свого духовного розвитку. І з часом уже він став тим, ким ми знаємо його тепер. Знаєте, мені важко сказати, чи став би він великим таким святим, якби він не пройшов цю стадію воцерковління. І дивлюсь життя переважної більшості святих, виключення невеликі, дійсно більшість з них проходила оцю стадію. Неможливо без стадії воцерковління перейти на наступний щабель. Просто неможливо. Знову ж таки, повертаюсь до того, про що ми з вами говорили на початку нашої передачі, що в духовному плані перескочити з щабелю на щабель неможливо. Тому воцерковління відіграє дуже-дуже важливу роль. Знаєте, відносно воцерковління скажу ще таку річ просту. Уявіть собі, що в нас є велике поле у кожного, але ми не маємо трактора. І от ми збираємося, люди, і говоримо, що у тебе є 1000, трактор коштує, наприклад, 100 тисяч гривень. У тебе є 1000 гривень? Є. От зібралося 100 чоловік, наприклад, купили один трактор на всіх, трактор оре землю всім. Людина, яка дала 1000 гривень, користується плодами речі, яка коштує 100 тисяч гривень. Для чого я це навожу приклад? Знаєте, навожу для того, щоб розказати таку річ просту. Колись людина святого життя, Віталій Сидоренко, Юродівий Христа Раді, він говорив таку річ, що одне Господи помилуй сказане в церкві сильніше годин домашньої молитви. Скажу відверто, мене це заділо, ну як це так? Тут годинами, наприклад, людина молиться, а тут сказала Господи помилуй все. Насправді він що хотів сказати? Хотів сказати те, наскільки велику силу має церковна молитва. Господь говорить, де двоє або троє зібрано в ім'я моє, там я посеред них. Або, наприклад, відоме народне прислів'я «Один в полі не воїн». І тому для всіх людей, які хочуть щось здобути в духовному плані реально, а не залишитися на стадії філософії, дуже є важливим воцерковлінню. Ще раз наголошую на цьому. Тобто, дійсно, треба іти шляхом, протореним святими отцями. І вже коли людина пройде цей шлях, тоді вона може щось робити, такі речі, які вже притаманні людям святим. Але без цього це практично неможливо. Так, ви дійсно згадали про святих людей, і дійсно ми бачимо по їхньому житті, як і ви назвали, що вони все своє життя втілювали ці заповіді любові, ці властивості любові, про які ми говорили, написано в апостола Павла. І все своє життя вони забували про себе, забували про своє «я» для того, щоб послужити людям, послужити Богу. І, напевно, завдяки цьому ми і можемо називати їх зараз святими. Чи могли б ви назвати якісь от приклади з життя святих людей, які дійсно показують прояви саме цієї жертвеної любові? Ну, ви знаєте, перш за все, це є мученики, перші християнські мученики і новомученики нашої землі ХХ століття.
Ви знаєте, що для перших мучеників, що для мучеників 20 століття, дуже легко було спасти своє життя. Не душу, але життя. Як? На початку нашої ери, тобто 2000 років тому приблизно, їм достатньо було прийти, принести жертви язичницьким богам, і все, їх відпускали, міг далі йти служити Христу. Але люди розуміли, що це обман, і вони вибирали смерть, ніж зрадити Христа. Беремо 20 століття, така ж сама картина була, достатньо було зректися Христа, і людину відпускали з НКВД. Але люди знову ж таки вибирали смерть. Тобто вони чітко виконували першу заповідь Божу, про яку ми говорили на початку програми: «Возлюби Бога твого всім серцем твоїм, всією душею твоєю, всім розумінням твоїм». От. Є, це перший приклад, да, такої жертвеної любові до Бога. Є приклад жертвеної любові до людей. Знаєте, колись 9 років тому їздив в Одесу до святого старця, він ще не введений в ранг святих, Іони, Ігнатенко, прізвище його. І знаєте, людина, чесно, не можу назвати, скільки він мав інсультів і інфарктів. У нього була гангрена на обох ногах, але людина продовжувала 88 років, практично 88 він трошки не дожив, приймати людей. І вже йому казали, що батюшка, побережіть своє здоров'я, ви ж все-таки хвора, стара людина. Але він казав так, здоров'я не для мене, а для людей. І практично до останніх, можна сказати, днів продовжував приймати людей. Оце є приклад такої жертвеної любові до людей. До людей. Так, дійсно. І ми знову бачимо, що навчитися любити – це, напевно, найважливіше вміння в нашому житті. Навчитися любити справжньою Божою любов'ю. Тому що, дійсно, саме любов, вона зцілює наші недуги – і фізичні, і духовні. Саме любов зберігає наші сім'ї, зберігає нашу державу. Саме через призму справжньої Божої любові, яка є постійною, ми можемо знайти для себе щастя і умиротворення нашим душам. Так, я розумію, що це дуже важко. Тобто легко говорити про любов, от сидячи тут в студії. Набагато важче в реальному житті втілити цю любов в своєму житті. І я от згадую слова святого, знов-таки, Луки Кримського, якого би хотів процитувати. Важко. Дуже важко любити людей. Тому що у людей багато злоби. Багато того, що нас відштовхує. Багато неправди. А ви заставляйте себе любити їх, понуждайте себе, пам'ятайте, що Бог – це любов. Пам'ятайте, що без любові закритий для вас вхід в Царство Боже. Тобто нам дійсно, по словам святого Луки Кримського, потрібно заставляти себе любити. Тобто любов – це дійсно подвиг, любов – це дар, це не те, що може просто так прийти незвідки. Любов – це вміння. І нам потрібно все своє життя заставляти себе, вчитися себе, любити. Хоч ми не можемо, хоч ми не знаємо, хоч ми не вміємо, але заставляти, понуждати себе, вчитися любові. Так? Так, ну тут перш за все треба згадати слова Господа нашого Ісуса Христа, що Царство Небесне силою береться, і той, що робить зусилля, здобуває його. Тобто без цього неможливо. Господь знав про наші труднощі, тому що Він все знав. І Він нам дає заповідь, як ми маємо робити і жити в житті. Так от, нам потрібно дійсно себе спонукати. Якщо ж ми беремо із життя приклади подвижників, які близькі до нашого часу, бачимо святого преподобного Йосифа Сіхас, який подвизався на Святій Горі Афон, який казав своїм послушникам, от по пам'яті скажу, що піднімайся, скільки разів ти б не падав, і Господь тобі це зарахує за мученичество. А якщо не будеш підніматися, то тебе одоліє униніє, і ти помреш. Дійсно, так, тільки так треба робити. Святий Сисой Великий, ну, щоб ви розуміли, Сисой Великий жив на ті часи, коли християнство тільки народжувалося, це приблизно 4, 5, 6 століття, і він прожив досить тривале життя, мав декілька монастирів. Один з монастирів, найбільший, мав 12 тисяч чоловік. Що ви розуміли, зараз в Україні біля 5 тисяч монахів, а він мав в одному монастирі 12 тисяч. І от до нього підходив його один з послушників і казав, що «Отче, я впав в якийсь гріх».
Він каже, вставай і йди далі. І так от він багато підходив і весь час чув одну ту ж саму відповідь. Тоді він запитав, отче, доколі? Каже, до смерті. Отак і ми маємо спонукати себе, аж поки кришка гроба не закриється над нами. І тоді Господь по своїй заповіді спасе нас, притерпівши до кінця, той спасеться. Так. Тому от і ми маємо дійсно так робити. Дякую. От ви згадали про приклади жертвенної любви в святих людей, людей святого життя. Але я думаю, що кожному із нас відомі такі же приклади такої жертвенної любові серед простих людей, можливо, наших знайомих, наших друзів. І часто, коли ти дізнаєшся про це, то навіть серце якось зжимається. Але потім розумієш, що Господь дав їм силу це перетерпіти, і дійсно в Царстві Небесному за ці жертвені подвиги їх будуть чекати велика нагорода. Ось так ми можемо зустрічати, наприклад, сім'ї, в яких чоловік пристрастився до алкоголю. І жінка повинна це терпіти. Тобто, да, вона може розлучитися, це найпростіше. Але терпіти страсті людини, терпіти раді того, щоб зберегти сім'ю, щоб там не було, для того, щоб вірити, що Господь допоможе цій людині і зцілитися, це дійсно приклад жертвенної любові. Наприклад, є сім'ї, в яких народжуються хворі дітки з дитинства, десь може з ДЦП або з аутизмом. І знов-таки присвятити все своє життя догляду за такими дітьми, виховувати їх, лікувати їх все життя – це теж дуже важко. Дуже важко це все зробити, але знов-таки це приклад великої жертвенної любові. Багато є сімей, які беруть, усиновляють діток і виховують їх як своїх. Знов-таки, це приклад жертвеної любові. Тобто, коли ми готові пожертвувати собою в такому розумінні, щоб було добре комусь. Взагалі, знаю, наприклад, людину, яка має можливість лікувати людей. І все своє життя вона жертвує собою, забуває про себе, про сім'ю, для того, щоб допомогти цим людям бути здоровими. Це теж великий приклад жертвеної любові. І так, думаю, що на кожній роботі, з кожним талантом ми можемо так поступати. Тобто ми можемо знайти можливість пожертвувати собою заради інших людей і цим проявити жертвену любов. Знаєте, згадаю про один приклад. Є в мене одна знайома жінка, в якої з дитинства хвора дитина. Дитина хвора невиліковно і практично в будь-який день вона може померти. Цій дитині зараз більше 10 років. І вона дійсно живе тільки чудом Божим. І всі ці страдання, і все це горе, яке довелося перенести цій матері за час цих поневірянь, лікарень, операцій, інших проблем, ну, напевно, знає тільки сам Господь Бог. Але якби ви її побачили в реальному житті, ви би подумали, що це саме щаслива людина на світі. Що це людина взагалі, в якої немає проблем. Вона завжди радісна, завжди весела, завжди привітна. Здавалося, як так? Можливо. Але перенесши ці всі страдання, за це Господь їй дав маленький кусочок справжньої любові, маленький кусочок справжньої радості. І вона навчилася радуватися тим речам, на які ми взагалі не звертаємо увагу і які ми не цінимо. Вона живе кожним днем, радуючися, що ще може мати можливість бачити свою дитинку, порадуватися їй. І вона віддає всю себе в сьогоднішній день, не думаючи, що буде завтра. Вона радіє кожному погляду, кожному дотику, кожному слову, сказаному їй. І це дійсно великий приклад. Згадуючи цю жінку, я завжди вчуся, наскільки нам важливо цінити тих людей, які рядом біля нас. Любити тих людей, які поряд біля нас. І бути вдячному Богу за те все, що ми маємо зараз. Тому що ми ніколи не знаємо, де і коли ми можемо когось втратити. І, напевно, вже останнє питання на сьогодні, яке ще хотілося вам задати. От скажіть, будь ласка, ця жертвена Божа любов, про яку ми говоримо, чи повинна вона бути тільки лагідною? Чи десь в моментах вона має бути і строгою по відношенню до нас? Ну, перш за все, хочу сказати таку річ, що ми бачимо, люди часто плутають поняття «любов» і «доброта». Доброта – це доброта, це є частина любові. А любов, але любов, вона є більш ширшим поняттям, вона, крім доброти, включає в себе таке поняття, як строгість. Чому? От подивіться приклад Господа нашого Ісуса Христа. Він був люблячий, він прощав гріхи, він ісцеляв, він воскрешав.
І в той же час, коли він бачив, що в храмі Єрусалимському торгували, там був, значить, гвалт, багато тварин, неможливо було помолитися, він зробив біч такий з мотузки і почав виганяти звідти цих торговців словами, що «Дім мій домом молитви наречеться, а ви зробили його вертепом розбійників». І тому, бачите, не завжди любов є такою лагідною. Не треба плутати це. Тому, знаєте, для нас досить дивно буває, подивимося на життя святих, як вони одних людей, наприклад, приймали, других не приймали. Знаєте, колись думав, ну як так, чого от цю людину от прийняли, а іншу ні. Але, можливо, тій людині, яку не прийняли, потрібна була така строгість, щоб вона задумалася над своїм життям. Прикладів є безліч, не буду їх пересказувати, просто показую, що як воно є насправді. Що дійсно строгість поряд з добротою – це є одна з властивостей любові. Тому без строгості любові не буває. Любові не буває. Є доброта, але пам'ятаємо, що благими намірами вимощена дорога в ад. Тому ще раз кажу, любов складається як з доброти, так і з строгості. Дякую. На жаль, наша телепрограма добігає свого логічного завершення. Не знаю, чи навчилися ми любити за цей короткий термін, але хотілося б підвести певні підсумки. Отже, ми говорили з вами про те, що ніколи не потрібно судити щось чи когось по обгорці. Потрібно завжди зазирнути під нею і зрозуміти суть речей. Потрібно завжди углублятися в ті речі, які для нас важливі і якими ми хочемо жити. Потрібно не забувати, що основа нашого християнського життя, як і основа нашої православної віри – це вміння любити. І саме це ми маємо зробити – навчитися любити. А любов справжня – це не любов егоїстична, це не любов емоційна, це не любов чувственна, це любов духовна, яка, як ми вже говорили, довго терпить, не завидує, не шукає злого, не осуждає, не гордиться, не злословить, не превозноситься, а радується істині, все покриває, всьому вірить, всьому надіється. І саме такою любов'ю, возлюблені у Христі браті і сестри, маємо вчитися ми. Дуже часто ми говоримо, що цей світ здається для нас жорстокий, але насправді ми самі його робимо таким. Тому що, як кажуть святі отці, темрява – це там, де нема світла. Так же само зло – це там, де немає добра. І якщо кожен із нас буде намагатися в це світло, в цей світ принести хоч чуточку своєї любові, то цей світ стане кращим. Ми це можемо завжди зробити в простих елементарних речах. Десь комусь посміхнутися, десь когось порадувати, десь когось потерпіти, десь комусь допомогти. І це вже буде маленька частина цієї Божої любові, яку ми принесемо в цей світ. І дійсно можемо вилікувати і свою душу, і душу тих людей, які рядом. Тому що любов – це саме головне, любов – це все. Любов лікує, любов покриває, любов дає надію, дає сенс всього нашого життя. Тому, возлюблені во Христі, браті і сестри, не забувайте, що ми маємо навчитися любові в цьому житті. І давайте будемо це втілювати в життя. Дякую вам, отець Георгій, за цю дуже цікаву телепрограму. І бажаємо всім Божого благословення.